Це вулиця Острозького в Тернополі. Про цей білборд нам повідомили спостерігачі «Опори». На ньому ім'я кандидата в народні депутати України Івана Чайківського. Хто замовив і видав плакат, не вказано. Координатор спостереження «Опори» Ольга Галушка розповідає, це порушення закону України про вибори народних депутатів. Закон України про вибори народних депутатів України зазначає, що друкована агітаційна продукція має містити наступні вихідні дані. Це замовника, установа, яка здійснила друк, тираж, а також осіб, відповідальних за випуск. У двох випадках такі вихідні дані були зовсім відсутні на білбордах. В одному випадку були зазначені вихідні дані, але не всі. Не було зазначено саме особи, відповідальних за випуск. Це фото надіслала Ольга Галушка. Такий плакат із зображенням кандидата в народні депутати Миколи Люшняка висить у Теребовлі. На ньому вказано замовника, друкарню і тираж. Відповідального за випуск немає. Білборд із зображенням Ігоря Юзьвака, який балотується в народні депутати, спостерігачі «Опори» зафіксували в Тернополі. Згідно із статтею 212-13 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за розповсюдження агітаційних матеріалів з неповними вихідними даними передбачений штраф від 3 до 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Соломія Струс, Юрій Багрій, Оксана Галіяш, новини. Спостерігачі, які знайшли плакати і білборди з ознаками порушення, звернулися до поліції, каже Ольга Галушка. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що інформації про порушення передвиборчої агітації в поліції поки що немає. Ми звернулися до осіб, прізвища яких зазначені на білбордах, за коментарями. Представник від Івана Чайківського, прес-секретар компанії «Агропродсервіс» Олег Удич нам прокоментував ситуацію так. Компанія «Агропродсервіс», засновником якої є Іван Чайківський, проводить міжнародний форум аграрних інновацій вже вчетверте. Жодного відношення аграрний форум до передвиборчої агітації чи до будь-якої політичної діяльності не має. Іван Чайківський на площинах, як власник компанії, запрошує на захід, який відбувається, повторюю, вже вчетверте. Відтак, оскільки воно не є політичною агітацією, воно не підпадає під дію закону України про вибори народних депутатів і не вимагає паркування самої площини. Ми поклеїли це на площинах, які ми маємо у власності, користуємося, орендуємо або нам надають їх наші друзі і партнери. Микола Люшняк у телефонній розмові повідомив, що плакат розміщував не він. Також розповів, що плакат розміщений ще до того, як він був зареєстрований у кандидати в народні депутати. Зазначу, народний депутат Микола Люшняк був зареєстрований у кандидати в народні депутати 19 червня. Із кандидатом в народні депутати Ігорем Юзьваком зв'язатися нам не вдалося. Ми будемо намагатися взяти в нього коментар.